На Черкащині за матеріалами Служби безпеки України до 13 років позбавлення волі засуджено терориста так званої ДНР. Слідчими СБУ зібрано обґрунтовані докази вини бойовика, який воював проти України у складі загонів терористів на території Донеччини. Встановлено, що з 2014 року чоловік приєднався до терористичного угрупування, де проходив службу у складі так званої першої слов'янської бригади ДНР. Там він відповідав за збір розвідданих поблизу лінії розмежування та був кулеметником. Крім того, встановлено, що після повномасштабного вторгнення військ РФ він особисто неодноразово брав участь у збройному протистоянні силам ЗСУ на території Донецької області. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окуповані території. Суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та виніс вирок 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування здійснювали слідчі СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.